Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Ви дивитесь черговий випуск новин. Чи пропускають водії швидку зі спецсигналами, перевірять в обласному центрі. Об 11:30 патрульні та рятувальники Тернополя долучаться до всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнали». Розповіла новинам речниця обласного управління патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, патрульні спільно з лікарями швидкої будуть їхати з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольору та звуковими сигналами. Водіїв, які не надаватимуть перевагу у русі, притягуватимуть до адміністративної відповідальності. Як підвищити рівень безпеки навчання дітей у позашкільних закладах освіти області, дізнавалися їхні директори на круглому столі «Безпечне позашкілля». Рекомендації їм давали рятувальники, працівники управління Держпраці та управління Держпродспоживслужби. Захід відбувся в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді у Тернополі. Це учасник круглого столу, заступник начальника Тернопільського міського відділу пожежно-рятувальної служби області Володимир Солотвінський. Він розповів, які порушення найчастіше виявляють рятувальники під час планових перевірок позашкільних навчальних закладів. Не всі навчальні заклади обладнані технічними засобами протипожежного захисту. Це є система пожежної сигналізації, це є система оповіщення людей про пожежу, евакуаційне освітлення. Також є багато випадків, коли евакуаційні виходи захаращуються, багато випадків, коли з других поверхів відсутні другі евакуаційні виходи, випадки, коли евакуаційні виходи переплановуються, а також дуже суттєвим є питання облицювання евакуаційних проходів і виходів горючими матеріалами. Представниця обласного управління Держпродспоживслужби Людмила Безменська розповіла працівникам позашкільних навчальних закладів, які водять учнів на екскурсії, що на Тернопільщині є рослини, які можуть учням нашкодити. На території нашої області поширена амброзія полинолиса. Пилок, який виділяє ця рослина, може привести до сльозотечі, до алергічних реакцій, до затруднення дихання. Незахищеними руками виривати не потрібно. І борщівник сосновського. Він надає дуже великі опіки. Після круглого столу інструктори молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації провели навчання з домедичної допомоги. Віола Сваржевська демонструє, як рятувати людину, коли в неї зупинилося серце. Інструкторка імітує серцево-легеневу реанімацію. Ми складаємо руки в ось таке положення, замок. Так, правильно. І ставимо в цю ділянку. Ліки у нас повинні бути прямі. Руки, коли ми робимо натиск, не відриваємо. Інструктор молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Андрій Данчак показує, як зупиняти критичну кровотечу. Ми маємо такий засіб, як джгут, також його називають турнікет. Ви висипи на руку, затягуєте клейкострічку і закручуєте вороток до зупинки кровотечі. Фіксуєте його в вусиках і заклеюєте клейкострічкою, пишете дату і час. Ми знаходимося у дворі обласного центру еколого-натуралістичної творчості. Зараз працівник пожежно-рятувальної служби Володимир Солотвінський покаже, як користуватися вогнегасниками. Щоб ним скористуватися, потрібно витягнути запобіжник, тримати вогнегасник під кутом 45 градусів, гнучкий рукав направити на осередок пожежі і натиснути на ваш. Гасить полум'я за допомогою вогнегасника директор обласного центру науково-технічної творчості Йосиф Кохан. Гасити не важко, як знаєш технологію, як воно робиться, тим більше нас от сьогодні навчили. Директорка закладу позашкільної освіти «Скалаподільський дитячий парк» Валентина Стефана розповідає, що нового дізналася на заході «Безпечне позашкілля». Для мене, наприклад, було цікаво із рослини бур'яни. Ми дивимося тільки з однієї сторони, там, що вони шкідники полів, шкідники там, наших квітників. Але не задумуючись над тим, що вони є шкідники для нашого організму. Ініціював захід директор обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Іван Герц. Він каже, участь у круглому столі взяв 41 керівник позашкільних навчальних закладів області. Цей тематичний круглий стіл «Безпечне позашкілля» – це вимога часу. Не секрет, що в закладах освіти дуже часто трапляються нещасні випадки, а особливо це стосується закладів позашкільної освіти. І тому виникла необхідність провести такий тематичний круглий стіл.
Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Через ремонтні роботи буде вимкнено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. А саме сьогодні та завтра, 14 лютого, з 11 до 16 години, світла не буде за адресами. Вулиця Руська від 25 до 41 будинків, 28, 30, 40. Також не буде світла на бульварі Тараса Шевченка, 29 та 33. Розповіла новинам прес-секретарка Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення випуску до новин спорту. Троє тернополян – Олена Підгрушна, Анастасія Меркушина та чинний чемпіон світу з біатлону Дмитро Підручний – увійшли до збірної команди України, які змагатимуться на чемпіонаті світу з біатлону. Перша гонка «Змішана естафета» розпочнеться сьогодні о 15:45. Триватимуть змагання до 23 лютого. За 11 днів планують провести 12 заїздів з 7 дисциплін. Чемпіонат світу відбувається в італійському Андгольц-Антерсельві. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.